Доріг не фарбували майданчик. Підприємці відгукнулися, студенти, я знаю, що прийдуть студенти під коледжу на цю акцію. Молоді люди, які хочуть допомогти нашим діткам. В цьому навчальному закладі навчаються різноманітні категорії дітей з вадами слуху, з вадами ДЦП, з аутисти, так само і дауни. І це якраз присвячено тим, що ми якраз закликаємо, що ми мусимо дбати про дітей не тільки на свята, а кожного дня спілкування і, як кажуть, і подарити їм можливість, щоб цей майданчик спортивний, який вони кожного року граються ним, щоб він був все яскравіший, яскравіший, яскравіший.